Пане Степане, чи є у вас певні заперечення? І хоч ну звичайно. Цей момент мілітарного, так звільнення після виконання я думаю, двох що... пунктів політичних? Ладно, я профі, я тривалий час спеціалізувався як людина, яка забезпечувала розробку безпекових і оборонних стратегій України, і не тільки. Тому я можу розібратися у багатьох питаннях самостійно, власне, використовуючи архів, які в моєму мізках. А що робити простим людям, які це все чують? Вони дезавуйовані, розгублені. Генерал говорить про те, що треба чекати, поки домовляться. Це така, знаєте, окопна психологія страху. Ну, так, тобто, не дай Боже висунутися і показати, що в тебе в руках гвинтівка, бо застрілять. А досить шановна людина, Павло Жебрівський, який має досвід, в принципі, воєнних... Ну, але бачення він має, що це реалістично зробити, розробляли досить, стратегію. Досить, мені здається, наївна позиція, яка не має нічого спільного з реальністю. Ну, по-перше, перші два пункти щодо модернізації, управління, створення, так би мовити, нового курсу, нової стратегії, закінчуючи розробкою власних ракетних технологій. Може бути лише людина, яка не має під собою ну, практики, так би мовити, того, як це відбувається для створення реальної ракетної системи, наприклад, середньої дальності, з дальністю польоту хоча б до 500 кілометрів, потрібно ну, не менше 10 років. Причому не тільки українських виробників, але й західних, оскільки система телеметрії і іншого, в тому числі позиціювання через супутники. Угоди, да, нам потрібно мати союзників, треба діяти спільно. Це непроста тема, яка вимагає особливих зусиль. І розуміти не тої волі, не того розуму, яка є зараз у нинішньому політичному класі. Тому це все наївно, це все не працює. Нам треба брати ту стратегію, яка може запрацювати як можна швидше. Я вже сказав про це, да, що це єдина можливість якраз заморозка цього конфлікту на українських умовах. Якщо ми не заморозимо, то завтра заморожуть його на своїх умовах росіяни, ввівши своїх миротворців, і за їх спини будуть стріляти екстремісти, будь-які групи, які будуть ловити, ніколи не зловлять, і будуть бивати все одно українців і дестабілізувати українську ситуацію. Тому якраз введення навіть на певних приватних основах міжнародних миротворців по лінії розмежування в Україні є українським правом на не просто самозахист, на забезпечення певної стабільності. Нам треба припинити гарячу фазу війни. І тоді думати, яка дипломатія миру може бути. Тепер ще одне хочу сказати, що... Тут буквально коротенько, бо у нас вже є теж спікер ще на зв'язку. Тепер я думаю, що коли ми говоримо там за те, що Мінські угоди якось можна використати, скажу, що ніяк не можна використати. Тому що Мінські угоди, я зараз закінчу, Мінські угоди, як сказав Лавров, це є гачок, на якому треба тримати Зеленського президента. Він заявив про це в інтерв'ю відкрито, і він не приховує цього. Це гачок, на якому тримають Зеленського. Куди б ми не рухалися, завжди буде дві точки зору. Буде російська і київська. І був план Штайнмайєра, який не був на стороні України. І останнє. Нещодавно Меркель неодноразово пропонувала саміт з Путіним. Не знаємо, чому. Не тому, щоб домовитися, що він вийшов з України, хіба Путін піде з України і покине Крим, ніколи. Домовитися про нову стратегію взаємовідносин в умовах порушення суверенітету, анексії України і взагалі буферної зони України. І друге, цього ще ніхто не знає, але наскільки вчора появилася інформація в Вашингтон-Пост, що американський президент дав доручення і створили групу про послаблення пониження температури санкцій відносно інших країн. Поки що мова дискутується про Іран, там про інші країни, Росія не згадується, але 100% мова йде також і про Росію. Путін маніпулює зустрічю з Женевою. І Лавров про це прямо сказав і ще вчора. Путін маніпулює тими країнами, які дали згоду брати участь у Кримській платформі. От давайте з цього приводу теж поговоримо.